власне, в Ірані налаштовані рішучим на відповідь Тегерана. З острахом чекають і на Близькому Сході, і в Європі. Як реагує світ на резонансне вбивство у нашому матеріалі? Для іранців загибель Касема Сулеймані – національна трагедія. Адже генерал – популярна і навіть символічна особистість. В очах простих людей – борець з тероризмом і зовнішніми ворогами. Тож по всій країні оголосили триденну жалобу. А тисячі протестувальників вийшли на вулиці і вимагають помсти за смерть національного героя. Причому не лише для Сполучених Штатів, а й для всіх союзників Америки в регіоні. Ми маємо відплатити їм тим самим. Треба вбити всіх їхніх лідерів. Народне обурення підтримують і у владній верхівці. Пригрозили, боротимуться проти ворогів із подвоєною силою. Американці припустилися стратегічної помилки. Вони вчинили акт державного тероризму і самі це визнали. США повинні розуміти, вони власноруч створили небезпечну ситуацію в регіоні, яка їм же і нашкодить. Загострення на Близькому Сході неминуче. Один голос, кажуть експерти. Першим під удар може потрапити найближчий союзник США – Ізраїль. Вони не заявляють, що вони будуть реагувати путем нанесения ударов и по Израилю. Но я думаю, что это то, что называется по умолчанию, потому что всегда, когда речь идет о реакции на какие-то действия Соединенных Штатов, всегда автоматически всплывает Израиль, и по всей видимости, поэтому нам нужно, наверное, быть готовым. Тож в Ізраїлі армія вже в повній бойовій готовності. Прем'єр Бен'ямін Нетаньяху терміново перервав візит у Грецію і повернувся додому. Дії Трампа він підтримав. Сполучені Штати, так само як і Ізраїль, мають право на самооборону. Касем Сулеймані відповідальний за смерть американських громадян та інших невинних людей. Президентові Трампу слід віддати належне за оперативну, потужну і рішучу реакцію. Водночас європейці занепокоєні розвитком подій. Так висловилися у Франції і Великій Британії. Офіційний Берлін закликав вирішувати кризу дипломатичним шляхом. Дії США стали відповіддю на низку військових провокацій з боку Ірану. Наприклад, атаки на танкери в Ормузькій протоці і на саудівські нафтові заводи півроку тому. Близький Схід стоїть на порозі небезпечного загострення ситуації. Ми вже обмірковуємо з нашими союзниками, як зменшити напруженість. Аналітики побоюються, що вбивство Сулеймані лише розлютить Іран і змусить вдаватися, якщо не до повномасштабної війни, то до нових провокацій. А ще дасть підстави повністю відмовитися від зобов'язань за ядерною угодою і знову почати збагачення урану. Анна Філь, Сергій Ауслендер, подробиці телеканал «Інтер».